ну, скажімо, магістраті. Позитивна динаміка прослідковується у всіх галузях життя міста, стверджує міський голова Володимир Дебой. Видатки на соціальну сферу та комунальне господарство збільшились у рази, кредитне ярмо у деяких комунальних підприємствах знято, впроваджено сучасну очистку води на міськводоканалі, а в минулому довгобуди стали окрасою обласного центру. І це лише частина напрацювань, які представники влади визначили як позитивні тільки за минулий рік. Я розумію для себе, що є стратегічні питання. Стратегічні питання – це ті, від яких залежить життя, комфорт, безпека всіх мешканців міста Житомира. Безумовно, часто їх не відчувають люди особисто і зразу. Це не те, що людина може казати, а що я від того отримав. Він від того отримав комфорт, безпеку, перспективу. Місто, його красу, його духовність, його розвиток. Наша робота була сконцентрована не стільки на політику, і я впевнений, в першу чергу не на політику, а на господарське відродження міста Житомира. Володимир Дебой переконує, нові звершення не за горами, і стосуватимуться це і техногенних об'єктів, ремонт греблі, будівництва ще однієї гілки водогону, а в системі теплокомуненерго очікується впровадження енергозберігаючих заходів на всіх етапах теплопостачання. І кошти на всі ці покращення міський голова планує залучити не лише місцеві, державні, але й грантові та позики під мінімальні відсотки, що зголосилися надати іноземні фонди. Серйозні роботи ми ведемо по теплокомуненерго. Ми завершуємо процедуру отримання державних документів на рівні Кабінету міністрів і з можливістю подальшого використання кредиту 10 мільйонів євро і 5 мільйонів євро грант. Це унікальна можливість, і місто Житомир, я хочу сказати, єдине місто, яке отримало грант в розмірі 50% від самого кредиту, тобто 5 мільйонів. Використання цього проєкту і його реалізація дозволить на 30% фактично модернізувати систему опалення міста Житомира. Це серйозніший проєкт. Серед здобутків Володимир Дебой називає отримання додаткових мільйонів гривень на комуналку. Освоїли кошти швидко, капітально відремонтували дахи не в одному десятку житлових будинків, заасфальтували півсотні прибудинкових територій, та й ліфти стали справніші. А в рамках прес-конференції журналісти мали змогу поставити міському голові власні запитання. Серед резонансних – доля житлового будинку по Щорса 155, питання купівлі нового авто для мера та політична ситуація в міській раді. Оці красиві такі...